Вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Із лютого місто почало жити за новим кошторисом. За новим кошторисом живе і, зокрема, калузька медицина. Про перспективи, про фінансування калузької медицини цього року питаємося у заступника міського голови Василя Турчина. Василю Васильовичу, отже, цього року медицину називають однією із найменш профінансованих чи найбільш проблемно профінансованих галузей життєдіяльності міста. Як зазначив на одному із останніх засідань сесії Калузької міської ради міський голова Ігор Насалик, зарплати медичним працівникам наразі закладено тільки на 8 місяців. Як бути з цією ситуацією? Доброго дня всім. Дійсно, ситуація зараз з фінансуванням закладів охорони здоров'я, я би сказав, є критичною. Адже при бюджеті міста Калуша цього року, дійсно, згідно бюджету, який доведений на 2014 рік, по закладах охорони здоров'я, зокрема по фонду заробітної плати, він сягає 8 місячних фондів. Але я би так тут цю тему розширив, більш детальніше сказав суті проблеми, який стан фінансування, що ми очікуємо, ну і взагалі, що з фінансуванням закладів охорони здоров'я у 2014 році. Зокрема, я би почав структури. Структура закладів охорони здоров'я в певній мірі змінилась. Чому? Тому що згідно останніх рішень сесій, як і Калузької міської, так і районної рад, структури центральної районної лікарні, тобто структурних підрозділів центральної районної лікарні, була виведена станція швидкої невідкладної медичної допомоги. Вона фінансується вже з 2014 року виключно з обласного бюджету. І тому в структуру центральної районної лікарні входить на сьогоднішній день районна лікарня як юридична особа, центр, міський центр первинної медико-санітарної допомоги, тобто цей центр, який був реформований з міської поліклініки, також юридична особа, стомат-поліклініка, юридична особа, і без статусу юридичних осіб входить дитяча лікарня з поліклінічним відділенням, пологовий будинок жіночої консультації, 11 сільських лікарських амбулаторій та 37 ФАП. Якщо дивитися по тій цифрі, яку нам було доведено на жителя міста, а також району і на жителя району, зокрема, хотів би відмітити, що загальна цифра на утримання закладів охорони здоров'я, яка доведена Міністерством фінансів на 2014 рік, складає 74,2 мільйона гривень. Зокрема, в розрізі місто це є цифра 40,8 мільйона гривень, район 33,3 мільйона гривень. Дуже довго, в кінці минулого року, точилися дебати і на початку цього року, звідки буде фінансуватись галузь охорони здоров'я, а зокрема тому, що специфіка нашої охорони здоров'я полягає в тому, що є чисто міська охорона здоров'я, чисто районна і є спільний заклад, це є стаціонар по вулиці Медичній 6. Були різні думки, були навіть зустрічі обласній державної адміністрації щодо передачі на фінансування другого рівня, тобто медичної 6 на обласний бюджет, що місто залишає собі первинну ланку, район собі залишає, а вторинну ланку передаємо на обласний бюджет. Однак у ході різних переговорів все-таки було досягнуто домовленості і відбулася зустріч після того із медичним колективом на базі медичної 6 в актовому залі. І охорона здоров'я в 2014 році фінансується з міського бюджету, з передачею трансферту, якого я озвучив, 33,4 мільйона гривень з районного бюджету в ручному режимі, заклади охорони здоров'я будуть фінансуватися з міського бюджету. Однак тут якраз і вся проблема в тому, що цієї суми, яка є доведена державою на утримання закладів охорони здоров'я, катастрофічно не вистачає. По тих прогнозних підрахунках і по тому прогнозу, який ми складали бюджетні запити і подавали, що нам потрібно в бюджеті 2014 року передбачити, зокрема, потреби на утримання без розвитку, ще раз наголошую, на утримання закладів охорони здоров'я приблизно потрібно біля 100 мільйонів гривень. А зокрема, я би так хотів по основних статтях сказати. От по заробітній платі в цьому році доведено на заробітну плату 53,9 мільйона гривень на всі заклади охорони здоров'я. Ми пропорційно закриваємо виключно всі в однакових умовах, це 8 місячних фондів. А потреба на рік складає 80,8 мільйона гривень, це по захищених статтях, тобто по обов'язкових платежах по заробітній платі. Тобто незабезпеченість вже 80 мінус 53, яка незабезпеченість по заробітній платі, це приблизно 27 мільйонів гривень. І тому ми зразу підготовили спільного листа
районна і міська влади до обласного бюджету, щоб при формуванні чи при перегляді обласного бюджету, з обласного бюджету, з коштів, тобто з дотації на вирівнювання фінансової незабезпеченості, яку область має, щоб Калушеві хоча б виділити 12 мільйонів гривень, щоб довести до 10 місяців фонд заробітної плати. Теплоенергоносії в бюджеті в цьому році передбачені в повній мірі, тобто по тих цінах, які є станом на сьогоднішній день, ми передбачили в повній мірі. На продукти харчування на рівні минулого року, тобто ніякого росту, хоча зрозуміло, що зараз тенденція йде до росту по всіх видах продуктів харчування, піде вгору ціна на пальне і тому потягнуть всі групи продуктів харчування, які потрібні для забезпечення стаціонарних відділень, як і районної, так і центральної районної лікарні. На медикаменти з цифри, контрольної цифри, яка була доведена на охорону здоров'я, ми заклали 2,2 мільйона гривень, тобто так звану невідкладну медичну допомогу, яку також розділено між закладами охорони здоров'я. По інших статтях видатків закладів охорони здоров'я, хотів би сказати, що ми в цьому році їх скоротили наполовину, так як приблизно на інші статті не захищені, там на потреби, на предмети і матеріали, а також на послуги. Що стосується утримання закладів охорони здоров'я, приблизно в минулому році було 3 мільйони гривень. При формуванні бюджету на ці всі потреби закладено на всі заклади охорони здоров'я до 1,5 мільйона гривень. Також окремими реченнями, можна сказати, окремою темою є те, що додатково передбачено, я вам назвав це, що з цифри контрольної, яка була доведена на охорону здоров'я, я би хотів сказати, що додатково додано, як і сесія міської, так і районної рад на фінансування закладів охорони здоров'я. Окремо я би зупинився по програмі, це окремо скажу, тому тут більш розширеніше. А також в бюджеті міста і в бюджеті району додатково виділено з власних коштів міського бюджету на пільгові медикаменти. Сума складає 895 тисяч гривень. Це є для пільгової категорії населення, як і дитячого, так і дорослого населення міста Калуша. Район на ці цілі передбачив у своєму бюджеті і також як додаткова дотація закладам охорони здоров'я для пільгової категорії населення району 320 тисяч гривень. Також, як і з районного бюджету, так і з власних доходів міського бюджету, на курси підвищення кваліфікації для медичних працівників з районного бюджету додатково виділено 158 тисяч, з міського бюджету для медичних працівників 180 тисяч гривень – це на проходження курсів. Прийняли також на сесії, як і на районній, так і на міській сесії, програму допомоги хворим дітям на фенілкетонурію. Таких дітей в місті є двоє дітей і в районі по 50 тисяч для придбання продуктів, спеціальних продуктів, спеціальної суміші для харчування для хворих дітей на фенілкетонурію. Ну, як я казав вище, є окремим рядком. У бюджеті також є затверджена, найперше, програма, регіональна програма медикаментозного забезпечення. І на дану програму на сьогоднішній день передбачено 17 мільйонів гривень. З них 14,5 мільйона гривень передбачено з міського бюджету і 2,5 мільйона гривень передбачено з районного бюджету. Всі ці суми, які район нам передає, відповідно укладені угоди між міським головою та головою районної ради про передачу трансфертів на утримання закладів охорони здоров'я. Тепер коротко постараюся по програмі, тому що програма, починаючи з листопада місяця, в даній програмі проходили певні зміни. І на сьогоднішній день є затверджена, з погодженням з районною владою, є затверджена нова редакція регіональної цільової програми медикаментозного забезпечення на 2014 рік. Суть змін полягає в наступному. Адже всім добре відомо, що в листопаді місяці, потім при формуванні бюджету, була підтверджена програма, регіональна програма медикаментозного забезпечення, яка включала в себе надання безкоштовного медикаментозного забезпечення міста Калуша, жителям міста Калуша та 6 сільських рад, з яким була підписана угода про співпрацю, яким був підписаний попередньо меморандум, потім угода про співпрацю. Однак, зважаючи на те, що було звернення від району щодо включення інших сільських рад, тобто ще 21 селищної та ще 21 сільської ради, також район виділив для тих сіл 2,5 мільйона, і тому останнім рішенням сесії від 5 лютого цього року було довключено сільські ради, інші сільські ради до дії даної програми. Тобто зараз, на сьогоднішній день, мешканці міста Калуша, доросле і дитяче населення, і тих 6 сільських рад, які в минулому році підписали меморандум про співпрацю, а в дальнішому меморандум і угоду про співпрацю,
мають право на два рази на рік на безоплатне медичне забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення, які закупляються по програмі медикаментозного забезпечення за кошти міського бюджету. Всі інші села, які до включення в програмі, мають право на один раз на рік на забезпечення лікарськими засобами та виробами медичними призначеннями. Окремим рядком виведено надання акушерської допомоги. Акушерська допомога в пологовому відділенні, пологовому будинку і гінекологічному відділенні надається тими медикаментозним і лікарським забезпеченням, не виключаючи всім однаково як жителям міста, так і жителям району. Ще окремим рядком виведено обстеження на дороговартісному медичному обладнанні. Адже ви знаєте, що у нас є в медичних закладах два комп'ютерних томографи, це і в міській поліклініці, і в центральній районній лікарні, і є магнітно-резонансний томограф. Обстеження на даному обладнанні є дороговартісним, тому що саме обслуговування даного обладнання дуже є дороге. Міський бюджет, що в минулому році на обслуговування МРТ біля мільйона гривень витратив свого бюджету, на цей рік потрібно проводити технічне обслуговування комп'ютерного томографа, і тому тут неможливий варіант, щоб всі були в повній мірі забезпечені обстеженням дороговартісному обладнанню. У програмі прописано, що на планове обстеження один раз на рік без контрастної речовини, тому що тут є різні обстеження з контрастною речовиною. Контрастна речовина за рахунок пацієнта мають право на разове обстеження один раз на рік жителі міста Калуша та 6 сільських рад, які доключені в дану програму. Чому це так? Тому що кошти на обслуговування медичного обладнання дороговартісного закладаються виключно із власних доходів міського бюджету. Що стосується обстеження на комп'ютерному томографі в міській поліклініці, то тут я би хотів сказати наступне, що в місті Калуші, крім програми медикаментозного забезпечення діє, яка затверджена рішенням цієї сесії про формування бюджету, діє допомога онкохворим мешканцям міста Калуша, і в дану програму включені і ті села 6 сільських рад, які мають підписану угоду про співпрацю. На дану програму передбачено 600 тисяч гривень, зокрема 450 тисяч гривень передбачено на надання допомог, а 150 тисяч гривень на проходження якраз обстежень на комп'ютерному томографі на базі теперішнього центру первинно-медико-санітарної допомоги, тобто в міській поліклініці, з контрастуванням. Тобто 150 тисяч ми виділили для придбання контрастної речовини, а також для інших розхідних матеріалів, яких потрібно для обстеження на комп'ютерному томографі. Поряд з цією програмою ще також пов'язана галузь охорони здоров'я, адже всім відомо добре, що діють такі державні програми, як програми цукровий діабет, програма Ми хотіли запитатися, як зараз із забезпеченням інсулінами? Така проблема виникає на початку кожного року? В цьому році поки такої проблеми, бо раніше, минулі роки, ми навіть з місцевого бюджету виділяли певну суму коштів для придбання інсуліну, тому що не було державних поставок, не були проведені терміни закупівлі. На початок цього року немає ще проблеми щодо забезпечення інсуліном. Тобто я ще, по крайній мірі, ніхто не звертався, що не забезпечується інсуліном, зокрема дитяче населення чи доросле населення міста Калуша чи Калузького району. Однак в місті Калуші, поряд з цією державною програмою, яка забезпечує інсуліном населення, ми додатково сформували і прийняли на сесії міської ради програму по цукровому діабету для дитячого населення міста Калуша та 6 сільських рад, які включені і мають підписаний меморандум і мають заключену угоду по співпрацю, це допомога тим дітям у розмірі до 5 тисяч гривень для кожної дитини, яка стоїть на обліку і хворіє на цукровий діабет. У нас створені є лікарські комісії, як по допомогах онкохворих, так і допомогах по цукровому діабету. Відповідно, людина, яка пише заяву, подає відповідні документи, тому що є порядок, який затверджений, де є перелік документів, засідає лікарська комісія, яка визначає ту чи іншу суму тій чи іншій людині на надання тої чи іншої допомоги, яку вона потребує на сьогоднішній день. Отже, підводячи підсумок, що стосується бюджету, хотів би відмітити, я тут зовсім не наголосив на бюджет розвитку, тобто спецфонд, я зараз чуть пізніше скажу, хотів би сказати, що по загальному фонду в цьому році ситуація буде непроста для закладів охорони здоров'я. І зважаючи на те, як в минулому році кошти по незахищених статтях видатків проводились через органи казначейства, а вони практично дуже
так би мовити, не дуже багато коштів не було проведено. Зокрема, я би хотів сказати, що по всіх закладах охорони здоров'я 750 тисяч по загальному фонду, по незахищених статтях коштів не пройшло. В цьому році ці кошти є передбачені в бюджеті, як борги минулих років. Ми вже подали платіжні доручення в казначейство на поплату боргів, однак і по цьому році по незахищених статтях видатків кошти не проходять через Держказначейство. Що стосується захищених статей, це я на самому початку казав, і це найбільш така болючіша проблема, це є незабезпеченість фондом заробітної плати. Поряд із такою проблемою, що стосується фінансування цієї заробітної плати, де в нас незабезпеченість є, я би хотів ще на другому місці поставити таке проблемне питання, яке нас в цьому році дійсно турбує, це є кошти на обслуговування медичного обладнання. Але це не тільки кошти на обслуговування медичного обладнання, але їхня проплата. Чому це є проблемне питання? Адже обслуговування медичного обладнання, тобто роботи, які ведуться, вони належать до незахищених статей видатків і проходять по тому коду, як незахищені статті. За минулий рік ми вже тим фірмам, які обслуговують, робили дрібний ремонт, дрібний поточний ремонт, а також сервісне обслуговування того медичного обладнання, практично зависли всі в казначействі, не були проведені через казначейство. Їхня сума десь приблизно на сьогоднішній день ми боргуємо 300 тисяч гривень тільки за дані види робіт. І щоб в цьому році заключити угоди, потрібно найперше віддати людям борги, бо ніхто не хоче в борг працювати. Адже ви знаєте, що в 2010 році велика кількість обладнання була поставлена на лікарню, введена в експлуатацію. Вона приблизно після введення в експлуатацію рік була на гарантійному обслуговуванні. Всяке гарантійне обслуговування вже закінчилось по всіх видах обладнання. І практично зараз по всіх групах, по всій групі обладнання потрібно заключити угоди на сервісне або на поточне обслуговування. Ми підготувались, ми хотіли окремим рядком прийняти програму обслуговування медичного обладнання. Якщо ми зробили ці підрахунки по всій категорії, окрім двох дороговартісних апаратів, це КТ і МРТ, приблизна сума на рік для поточного обслуговування складе 1 000 000 гривень. Ну, зрозуміло, при даному бюджеті, який є на охорону здоров'я, взяти десь суму 1 000 000 гривень на обслуговування медичного обладнання нереально, тому що одною з причин є це незабезпеченість фондом заробітної плати. І тому як ми будемо виходити з обслуговування обладнання, це на сьогоднішній день ще питання не можна ніяк вирішити. Головне, номер один, зараз закрити борги, якщо казначейство проведе. А потім будемо всіма правдами, неправдами шукати вихід ситуації щодо обслуговування обладнання у поточному році. Адже обладнання, якщо його не обслуговувати, це буде просто металобрухт, який в перспективі не буде працювати. А людей, які потребують обстеження в лікарні, як завжди, у нас є повна лікарня для того, щоб пацієнти хочуть всі прийти і, як то кажуть, обстежитись на тому обладнання, чи хірургічне, чи діагностичне будь-яке обладнання, потрібно, щоб воно функціонувало. Це є друга така важлива проблема, яка на сьогоднішній день є в охороні здоров'я. Після цього, от, наприклад, є навіть аналітика, що можливі скорочення медиків. Чи можливе таке? Чи ви розглядали якісь засоби для економії? Різні варіанти були, так, розглядали різні варіанти. Один з варіантів був, якщо привести кількість медпрацівників до того фінансування, яке виділяє держава, це колосальне скорочення, я би сказав. Це скорочення медперсоналу на 30%. Однак на такий крок ніхто не піде, тому що це хто тоді буде надавати медичну допомогу. Це і скорочення ліжок, це і скорочення, наприклад, поліклініках, посад. А хто буде обслуговувати населення? Адже я хочу сказати, що вже починаючи січня місяця, лікарня просто переповнена. Відділ на 30 ліжок, у відділі буває 35-39 хворих. Зокрема, такі проблемні відділи, як неврологічний, кардіологічний, де є велика кількість хворих, де є дійсно люди звертаються хворі, які потребують стаціонарного лікування. Ну, тут ще поряд з тим, що потребують стаціонарного лікування, в зв'язку з тим, що є програма, всі стараються попасти у стаціонарні відділення, адже дія даної програми, яку я раніше називав, вона поширюється на стаціонарні відділення і поширюється тільки на один денний стаціонар, тобто на денний стаціонар центру первинної медико-санітарної допомоги. У всіх інших закладах амбулаторна допомога чи лікування на дому проходить за кошти пацієнта. І це ще також природне явище, що всі хочуть попасти в стаціонарні відділення, щоб пролікуватися ще раз чи два рази на рік.
Однак, дана проблема по заробітній платі, яка склалася на сьогоднішній день, також ми розробили певні ряд заходів, що стосується економії бюджетних коштів. Станом на сьогоднішній день, тобто зарплата за січень нараховується у закладах охорони здоров'я без жодної гривні стимулювання, тільки платежі обов'язкового характеру. Це є один із моментів, де ми економимо, тому що не вистачає на заробітну плату, так, щоб преміюватися, хоча навантаження, додаткове навантаження на медичний персонал, зокрема на медсестринство, на бухгалтерію, адже за згідно рішення сесії центральна районна лікарня повинна вести чіткий облік і звітуватись, як і міській районній раді, про кількість пролікованих хворих у розрізі сільських рад, про кількість пролікованих хворих по місту, про суму коштів, які витрачено на лікування. Це є додаткове навантаження як і на бухгалтерську економічну службу, так і на службу медсестринства, на аптечний склад. Тобто ці всі служби працюють, так би мовити, з подвійним навантаженням, адже дійсно в місті Калуші, в центральній районній лікарні, виконується фактично ліжкодень в натурі. Ніхто ніяких там, якщо подивитись навіть вечором, їдучи з Франківська, для прикладу, цей період часу, коли ще не настав, як то кажуть, не пішли пацієнти спати, лікарня ціла світиться. Тобто немає такого, що в нас були десь вільні місця в лікарні. Лікарня дійсно переповнена. Щодо розвитку медицини, ремонти у лікарні, можливо, закупівля якогось медичного обладнання, цього року це буде чи ні? На сьогоднішній день бюджет розвитку міста Калуша ще на цей рік не ділився. Тобто ми тільки на сесії міської ради були передбачені кошти на повернення боргів через те, що не були проведені в минулому році в казначействі. Нових планів щодо ремонтів, щодо закупівлі, поки не ділилось на бюджет розвитку міста Калуша на цей рік, не ділився. Однак, що стосується капвидатків, тобто капвкладень, я би хотів тут так дуже коротко сказати, адже дуже багато різних думок є, говорять по-різному, але все-таки навіть на послідній медичній раді заступник керівника департаменту охорони здоров'я відмітила те, що видно наяву то, що зроблено за останні роки в лікарні. Я лише на дві цифри, тобто одну навіть цифру, тому що я вже за медобладнання, те, яке було у 2010 році закуплено за державні кошти, як місто Калуш, де була визнана надзвичайна ситуація, на 100 мільйонів гривень. Після того тут створювалися на протязі 11, 12, 13 років в медичних закладах ми покращуємо матеріальну технічну базу. І сума капіталовкладень виключно з міського бюджету. Тут жодної гривні немає ні з обласного, ні державного бюджету на капітальні ремонти, на придбання більше 20 мільйонів. Зокрема, роботи проводились і як в стаціонарних відділеннях, так і в районній лікарні. Так, дійсно, тут багато говорять, що не вкладаються кошти на амбулаторії, ФАПи, але наш план був побудований наступному – зробити належні умови для перебування хворих в круглодобових стаціонарах, адже всі добре знають, в яких умовах тут перебували хворі, в яких умовах працював медперсонал, а після того йти на нижчий рівень. Не вкладали кошти навіть, більше того, скажу вам, і в міську поліклініку, зокрема, тільки був закуплений один ліфт. Певні роботи зроблені і в стомат-поліклініці, але в основному всі роботи робилися в круглодобових стаціонарах, тобто у відділеннях, як і районної лікарні, де зроблені три відділення, так і в центральній районі. На сьогоднішній день незробленими залишилися чотири стаціонарні відділення в центральній районній лікарні. Вони в плані є, але якщо видатки через казначейство не будуть проходити з місту, ну і підприємців вже в борт ніхто не хоче робити. Потрібно віддати на перші борги, а потім думати про план, про розвиток, про вкладення в охорону здоров'я чуть пізніше. Як пройдуть борги, як будуть віддані гроші, адже немалі кошти у нас на сьогоднішній день через казначейство не проведено. По спеціальному фонду за минулий рік більше 4 мільйонів гривень, де взяті зобов'язання. Це велика сума для бюджету. Хоча ці кошти у нас були, кошти, які в минулому році були передбачені, були установи профінансовані в повній мірі, платіжні доручення по всіх підрядних організаціях, по всіх поставщиках чи медобладнання, чи різного товару, були подані в казначейство. Однак на 1 січня вони всі повернулися в міський бюджет.
Чи можна зараз говорити, яка ситуація із забезпеченням пільговим забезпеченням медикаментами безкоштовними у Калузькій центральній районній лікарні? Коли можна очікувати тендер на постачання ліків уже на 2014 рік? Що стосується медикаментозного забезпечення, це по програмі, яку ми фінансуємо з міського бюджету, в минулому році були проведені на придбання лікарських засобів два тендери, також були проведені ряд тендерів на придбання виробів медичного призначення, адже тут ділиться на лікарські засоби, на вироби медичного призначення. Установа тими препаратами, які були дозволені як бюджетній установі закупляти на ринку, тобто які були в реєстрації, які пройшли реєстрацію, була на них оптово роздрібна ціна. Вони були закуплені в минулому році. На дану програму пішло біля 14 мільйонів використано коштів. І законодавець дозволив, згідно чинного законодавства, в цьому році ми заключили 20% угоди по минулорічних тендерах. Дія 20% угод по минулорічних тендерах, дійсна угода буде до 31 березня. На сьогоднішній день, згідно тих специфікацій, які були в минулому році, медикаменти поставляються на установу. На сьогоднішній день є всі медикаменти, ті, що дозволені закупляти, які в нас були в специфікації, є в повній мірі. Поставщики завозять весь товар, завозять товар по тих цінах, які були в минулому році. Однак ринок цін, напевно, що зараз буде змінений, тому що різні є фактори, які впливають на дану ситуацію, але ми вже на сьогоднішній день підготовили повністю специфікацію по виробах медичного призначення, адже ми розбили 17 мільйонів, у нас йде 13 мільйонів на лікарські засоби, 4 мільйони йде на вироби медичного призначення. Підготовили вже практично тендерну документацію, тобто технічне завдання. Найближчим часом буде подано на оголошення. І місяць-півтора, десь приблизно від сьогоднішнього дня, десь за півтора місяця, у нас буде вже розкриття по тендерах на як на лікарські засоби, так і на вироби медичного призначення, що дасть змогу подальшому забезпечити установу лікарських препаратів. Пільгові медикаменти, тобто медикаменти за пільговими рецептами цього року. Чи можна сподіватися, що вони будуть профінансовані належно? В цьому році, як я коли говорив про бюджет, ми жодної гривні з доведеної цифри Мінфіну на утримання закладів охорони, як і по району, так і по місту, не взяли на пільгові медикаменти. Нам виключно із міського бюджету, із районного бюджету передбачені кошти на для даної категорії населення на забезпечення з пільговими рецептами. І десь приблизно, це так ми попередньо домовились з керівниками медичних закладів, адже пільгові рецепти в основному виписує міська поліклініка, тобто центр, районна поліклініка і центральна районна лікарня через дитячу поліклініку для дитинства, як і району і міст. Для дорослого населення міста Калуша приблизна сума на місяць розбиту по бюджету, адже я вам називав суму, це майже у нас на пільгові медикаменти 600 тисяч гривень для дорослого населення, 200 тисяч для дитячого населення по місту і 100 тисяч на пільгове протезування. Тобто по 50 тисяч буде йти отоварення через міську поліклініку для дорослого населення, приблизно по 15 тисяч для дитячого населення міста Калуша. Що стосується району, їхня сума, яку вони передбачили, тобто 320 тисяч, 100 тисяч для дитячого населення, 220 до дорослого населення, також розбита помісячно і будуть отоварюватися приблизно по 8 тисяч дитяче населення в місяць і по 1015 доросле населення Калузького району. Але це ті кошти, я кажу, скільки виділив район для своїх. І місто, в свою чергу, виділило ще раз так, правда, ну, це все рівно неповна потреба, що люди подають. Ну, крім того, ще діє державна програма, вона і в минулому році діяла, і в цьому році відшкодування по гіпертонії. Тобто гіпертонічні хворі, які також через пільгові рецепти, там є різні відсотки на різні препарати. На Калуш і Калузький район, згідно рішення обласної ради, нам передбачено більше 400 тисяч якраз на відшкодування по гіпертонії. Дякую Василю Васильовичу за почерпні відповіді, а глядачам Калузького міського телебачення нагадаю, що сьогодні у передачі «Актуальне інтерв'ю» на запитання відповідав заступник міського голови Василь Турчин. На все добре!